Отже, а ми продовжуємо наш ефір. Вже весна в повному розпалі. Це час різноманітних заходів, пікніків, фестивалів. І з цього приводу до нас завітали ще одні гості. Отже, доброго ранку, раді вас вітати. У нас в гостях сьогодні Антоніна Квасниця, керівник жіночого клубу «Козачка», так? Та Сергій Щербаков, голова Козацької ради. Так, доброго ранку, раді вас вітати. Отже, давайте сьогодні поговоримо, у нас така тема – жіноча, так, та чоловіча культура в козацтві. Поговоримо про заходи, які цьому присвячені. І пропоную розпочати з, власне, заходу. Був у неділю в парку Перемоги арт-пікнік «Гаївочки», так, під керівництвом, власне, вашого клубу «Козачка». Так, отже, Антоніна, розкажіть трошки детальніше про це. Ну, насправді, з початку березня проходять такі жіночі свята «Русалі». Це свята, на яких дівчата та жінки збираються у лісах та на галявинах і співають пісні, співають віснянки, співають гаївочки, а також водять хороводи. І це така старовинна традиція, і ми теж на нашому клубі це практикуємо, тобто ми вивчаємо хороводи, вивчаємо пісні, і тому вирішили такий проект створити, це арт-пікнік, тобто це не просто прийшли на природу, поїли та пішли додому, а це якийсь такий корисний проєкт, на якому ми можемо посадити дерева, на якому ми проводимо майстер-класи, вивчаємо традиційну культуру, тобто ми можемо робити якісь мотанки, чи, наприклад, розписувати крашенки та таке інше. Вчора відбувся перший такий арт-пікнік, і ми посадили у парку Перемоги калину. У нас в Миколаєві калина мало росте, і ми вирішили, що саме в парку Перемоги і саме на Алеї Козацької Слави повинна рости калина як символ України, як символ нашої жіночої краси. Та тим більше, що 22-го буде свято Матері Землі. І на це свято і цей пікнік був присвячений саме цьому святу Матері Землі. І ми посадили калину на честь Матері Землі вчора в парку Перемоги. А також смакували козацький напій варенуху, їли оладушки, бо це зараз йде свята Лади та Лелі, тобто жіночі свята, і відповідно готували оладушки. Ось ви кажете, так, вчора був такий перший так, арт-пікнік, такий гаївочка, тобто, я наскільки розумів, буде ще, так, планується? Так, планується, кожного місяця ми плануємо один чи два рази на місяць проводити такі арт-пікніки на різні теми, буде аж до купальських свят і навіть пізніше будуть проводитися на Алеї Козацької Слави хороводи, пісні і майстер-класи. І запрошуємо так всіх жінок та дівчат приєднуватись до нашого арт-пікніку. А чоловіки, чоловікам можна? Чоловікам можна приходити разом з родинами. Тобто це більш жіночий такий напрямок, але якщо приходять мами з синами, то ми запрошуємо, звичайно, з татусями. Але от трошки в нас для чоловіків є інший захід, саме для чоловіків, про який розповісти. Ось так, Сергій, так, наскільки я знаю, так, козачий бойовий грай у вас проходить. Да, це у нас по суботам проходить козацький бойовий грай. Це давня традиція виховання, така ігрова ігрова методика виховання козака та формування товариства. Це кожну суботу збираються хлопці на грай, це територія, гуляй поле таке, де проходять бойові ігри. Там ідуть кулачні бої, ножові бої, штовхачі, там боротьба на поясах. І такий мір кашового козацтва. Бо як ми приходимо на цю територію, це становиться такою січю козацькою. Тому теж запрошуємо всіх хлопців приєднатися, тренуватися, формуватися в товариство козацьке, бо ми ж козачого роду. А де, на якій території, власне, це все відбувається? Ну, це теж, що ми називаємо Алея Козацької Слави, там біля річки, це гуляй поле, Парк Побіди, гуляй поле козацьке. І там проходять всі змагання, всі
наші тренування. Тобто кожен там дитина чи чоловік так може приходити? Так, кожну суботу, це раз в неділю, це як називається казацьке дихання. Ми збираємося чоловіки, єднаємося в казацьке коло, де проходимо, вивчаємося традиції, звичаї, це що касається бойових, скажімо. А також після цього ми, в нас є такі походи, як на Запоріжжя їздимо. Зараз от хлопці їдуть 23-24, це змагання, боротьба на поясах, казацький рукопаш, щось їздимо, значить, на Кам'янську Січ це буде 2 мая будемо їхати, там буде лава на лаву. Тому... Дуже насичений такий. Да, так, насичений такий. А якісь вікові обмеження? Значить, вікових обмежень теж немає, бо в нас, як наш казач, це називається образна така методика казачого вару. Це як ми до кола стаємо, це виходить котел такий. І каша – це ми варимося і граємо в ігри. Тому, якщо приходять діти, то це діляться дитячі ігри, тобто для них. Якщо дорослі – це дорослі ігри. І вони міняються між собою, тому казачий грай – це батьки з сином. Нами, з дітьми і передача опиту тут іде. Це дуже така інтересна методика. Зараз кажуть о казацькій педагогіці. Так оце є основа казацької педагогіки, передача від старшого покоління молодшому своїх всіх традицій. Що ж, дійсно дуже цікаво. А ось скажіть, Антоніно і Сергію, до вас таке питання. Наскільки ось, ну, ви проводите такі різноманітні заходи, так, то ось фестивалі, наскільки я знаю, це на перший рік, так. А взагалі серед городян миколаївських, як би, спостерігається інтерес ось до цієї такої козацької діяльності, ось до таких заходів, як на вашу думку? Ну, інтерес є, але він теж буває напливами. Ну, це зв'язку з временем, зайнятістю, тому ми і зробили такі ритміку по суботам, якби вихідний день, щоб була змога прийти, скажімо так. А так і інтерес дуже багатий, бо недавно проводили ми, в 60-й школі проходило, як ліцей школу показувало, і там це базова така казацька республіка там. І з'їжджалися, і там були в нас і змагання, і вони співи казацькі показували, пляси, тобто как би, в одному місці все центр. І показало, що з області приїжджали, з міста, дуже зацікавлені. І потім, де це проходить, як, ну, інтересуються. Це єдине, що треба, щоб це було проходило в кожних районах, ну, як положено, бо з больших районах приїжджає до нас в міст, ну, тяжковато. Тяжко, тому гуляй, він гуляй. От будемо в слідущу суботу гуляти в Новому Бузі. Ага. Так що гуляй, перекочуй. Тож наступну суботу, так, запрошуйся до Нового Бузі. Да, да. Отже, в цілому, як би, можна сказати, так, що миколаївці цікавляться, так? Ну так, в Миколаєві зараз потужний інтерес до традицій, бо зараз такий час, коли потрібно саме відроджувати традиції, згадувати, що ми є козацького роду, що ми маємо свої традиції, свої дуже гарні, можемо робити речі, яких немає в іншому світі, в інших країнах. Ми можемо порівнювати, наприклад, там з Японією чи з Китаєм, де традиції підтримувалися, і ці країни, вони розвинуті дуже на високому рівні. То треба якось брати з них якийсь приклад. Дуже цікаво було спостерігати за вашою розмовою. Дійсно, дуже така активна участь козацтва, тож долучайтеся. Дякуємо вам, гарного продовження дня.